Емоційна нестабільність, порушення сну та схильність до вживання алкоголю. З такими проблемами найчастіше стикаються учасники бойових дій на мирній території. Основна проблема – невміння інтегруватися після війни у суспільстві. З понад 400, які пройшли лікування, суїцидів лікарі не фіксують. Але у таких пацієнтів ризик до самогубства сягає до 20% і не менший ризик до криміналу. Статистика говорить, що ті, хто перенесли хронічний стресовий розлад, це в'єтнамський синдром, це будь-які бойові дії. Зараз ми тільки стикаємося з ним. Висока криміногенність. Це є частина населення. Вони, опять же, статистика каже, що у Штатах після повернення з В'єтнаму біля 60% важких кримінальних злочинів були скоєні тими людьми, котрі були у зоні бойових дій. На стаціонарі щороку медики лікують близько сотні бійців. Щоб надавати їм фахову допомогу, лікарі Закарпаття проходили курс підвищення кваліфікації у Німеччині. Адже в час війни на Сході актуальність надання психологічної допомоги зросла в рази. Через пакети швидкого запуску ми підтримали ініціативу партнерства Оберфранкен та Закарпатської обласної ради з впровадження проєкту. Його основною цілею є розбудова партнерських відносин між українськими та німецькими громадами, між українськими та німецькими муніципалітетами. Ми надаємо як фінансову, так і кадрову підтримку німецько-українським партнерствам і підтримуємо також бажання чи ініціативу від громад. Фінансування проєкту склало понад 30 тисяч євро, але співпраця між регіонами вже триває понад 20 років. Започаткована співпраця ще з 1995 року з зв'язками між релігійними громадами, потім між округом Оберфранкен і Закарпатською областю була підписана угода про співпрацю у 2001 році і у 2016 на 2 роки підписана програма детальніша вже співпраці. За таку суттєву допомогу голова обласної ради Михайло Рівіс подякував німецьким спеціалістам та вручив найвищу нагороду Закарпаття. Закарпатська душа, вона є щира, відверта і надзвичайно любить гостинність і любить, коли до них добре відносяться і надають нам підтримку. Ми можемо тільки дякувати за підтримку нашим німецьким колегам. Німецький представник у свою чергу подякував за нагороду та наголосив, що основна мета під час цього проєкту була виконана. А це обмін досвідом українсько-німецьких лікарів. Мене особливо радує, що завдяки нашій кооперації та зустрічі, яка відбулася минулого року, ми змогли реалізувати один з найважливіших проєктів – підвищення кваліфікації лікарів, збільшення кількості осіб, які страждають від посттравматичного стресу внаслідок військового конфлікту на сході України, вимагає підвищення кваліфікації лікарів та фахового персоналу на Закарпатті, в тому числі і діагностики, терапії та реабілітації. За результатами напрацювань німецькими експертами буде розроблено спеціальну методичку з рекомендаційними матеріалами, які будуть розповсюджені у медичних закладах області.